Комп'ютерні монітори діагоналлю щонайменше 15 дюймів та більше жодних туалетів на вулиці. МОЗ впроваджує нові санітарні правила для вітчизняних шкіл, і вони мали б запрацювати з 1 січня. Та поки що всі рекомендації лише на папері. Як на місцях відреагували на наполеонівські плани? Дивіться далі. Дерев'яні або цегляні будинки з написами «М» і «Ж» на дверях тепер у минулому. Ні дітям, ні вчителям більше до вітру ходити зась. Принаймні, цього вимагає новий санітарний регламент від МОЗ, що набув чинності з січня. Згідно з ним, тепер у кожному навчальному закладі має бути оснащена й тепла вбиральня. Терміново вже б мало йти будівництво шкільних туалетів на Одещині. Там ця проблема нагальна аж для 14 населених пунктів. Ще в грудні місяці була проведена селектора нарада з цими громадами, в яких відсутні внутрішні вбиральні, то було зобов'язано Одеської обласної державної адміністрації передбачити відповідне фінансування на влаштування внутрішньої вбиральні. І обласний бюджет теж буде долучений до цього процесу. А це Василівка Болградського району. У корпусі, де навчаються молодші класи, вбиральні немає, тож малюки ходять до старшокласників. Є вбиральня і на дворі, але як запасний варіант. Таких незручностей не було б, якби добудували нову школу, яку не можуть спорудити ще з радянських часів. Чиновники щороку лише обіцяють завершити роботи. Було селекторне совіщання, проводили воєщо Гончарук, поздравили нас там, пожелали успіхів, всього, вручили карту. Зелений флаг Васильівки, там, де строїться будівництво школи. Но, к великому сожалению, в 2020 году не тронут ні один кирпичик. У те, що у школах побудують внутрішні вбиральні і виконають норми санітарного регламенту, не надто вірять в одеській опозиції. Оскільки, кажуть, держава фінансує об'єкти соціальної сфери за залишковим принципом. І обіцяні гроші доведеться чекати дуже довго. Або школам, щоб уникнути штрафів, доведеться зводити туалети батьківським коштом. В связи с этим, что местным бюджетам придется либо обращаться в Киев за помощью, а в Киеве бюджет, мы и так знаем, трещит по швам, потому что все отдали, 60% отдали западным кредиторам, а остаток разворовали слуги на дорожные фонды и так далее. И чем это все закончится? Все эти классы нововведения в итоге лягут на плечи родителей, у которых и так денег нету сегодня. Их и так зажимают с одной стороны тарифами, с другой стороны их доходы, их закручивают локдаунами этими бесконечными, людям зарабатывать негде. Тарифы растут, и еще и грузят их, значит, будут грузить теперь еще, значит, переоборудованием школ, на которое денег нету ни в местных советах, ни в центральной власти. Спеціальної державної програми з фінансування проблемних шкіл, кажуть депутати, немає. А отже, всі інновації міністерських чиновників автоматично лягають на плечі місцевих бюджетів, де коштів і так обмаль, а на будівництво внутрішніх вбиралень у навчальних закладах взагалі немає. Во-первых, еще раз скажу непопулярную вещь, это должна быть государственная программа. Это очень удобно перекинуть большинство программ на местный бюджет и потом спрашивать с местного бюджета, но никто не делает анализ, сколько было выделено в прошлом году, сколько может себе позволить местный бюджет выделить в этом году. Если мы говорим про область, то есть такие объединенные территориальные громады, которые просто физически не смогут. Это Ивановский, Николаевский район, Савранский район, Тарутинский район, там где... Просто эти требования не будут выполнены ни в этом, ни в следующем году без помощи от государственной программы. А ще за новим регламентом, окрім внутрішніх вбиралень, у школах має бути Wi-Fi, комп'ютерні монітори з діагоналлю не менше, ніж 15 дюймів, а в класах меблі-трансформери задля профілактики сколіозу. Контроль поклали на Держпродспоживслужбу. Марина Сорока, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.